Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Студіювання у жанрі ню вже сьогодні буде розпочинатися у Дніпровському будинку мистецтва. Усе про цю подію дізнаємося від художника Валентина Назаренка, члена спілки художників України. Пане Валентине, дуже раді бачити вас сьогодні в нашій студії. Знаємо, що ви були і модератором також, так. І людиною, яка збирала художників. Ви їх могли поставити так, як потрібно. Ви могли змоделювати ту картинку, яка повинна бути, і все ж починали той процес. Отож, ми маємо таку змогу зараз розпочати такий великий проєкт, який називається «Студіювання у жанрі ню». Так, да. На щастя, вже можна це, от починається з сьогоднішнього дня, буде перше заняття після великого перерви. За це ця студія, що можна було малювати, почалася ще 2 роки тому. Звичайно, що з війною вже цього не стало, а от сьогодні вже перший день, коли опять можна буде починати. Всі бажаючі можуть навіть сьогодні прийти до будинку мистецтва на 17-ту годину і теж прийняти участь у малюванні. Це дивно малювати саме чоловіка як квінтесенцію всієї природи. Це тим дуже багато хто цікавиться, навіть зараз у сучасному часі це йде цікавість, ще починаючи з первобитних часів, з 14 століття в Єгипті, відродження, античність, все це дуже цікаво. Ми зараз маємо змогу побачити ось ті намальовки, які були зроблені минулого року. І тут видно, що є різні чоловіча натура, є жіноча натура. Так. Це справді подія для України, тому що студіювання у жанрі ню буває не завжди, не в усіх містах. І ми можемо тільки говорити зараз про великі такі мистецькі осередки і такі міста, як Львів, Київ. Так. І знаємо точно, що Дніпро теж має в собі ось такий початок, і потім вже вийшла така величезна виставка «Він, вона, ню арт, нюанс». Так. І справді дуже багато художників, дуже багато митців показали свої роботи, так, там те, були, що навіть, вдалося зробити. Там були навіть всі митці, починаючи з початківців і завершуючи там великими майстрами. Там були представлені скульптури відомого скульптора. Зараз, вибачаюся, я трошки не можу вспомнити. І поруч разом були виставлялися роботи як саме великих, знаменитих художників і початківців. І це для того, щоб люди почали самі намагалися до цього прагнути саме до мистецтва, бо вивчаючи натуру, це складно. І це треба знати анатомію, і вже не кажучи про те, щоб малювати, ще вміти. Да? І це сподвигає людей вивчати і малювання, і до себе, і до окружаючих відноситися більш прискіпліше, щось таке, щоб більше вивчати, знати, да? І відноситися якби то з любов'ю, з добротою. Це одна з таких шагів. Насправді, така оголена натура, вона дуже беззахисна. І коли людина її починає прописувати, то розуміє, що треба прописати в першу чергу, на чому треба закцентувати свою увагу, як саме потрібно поставити тінь, де зробити об'єм. Ну і взагалі така робота дуже серйозна, тому що збираються фахівці, збираються ті поціновувачі мистецтва, які, можливо, ніколи не малювали, але прийшли і мають таке величезне бажання це зробити. І якраз в колі великих митців, великих майстрів, вони можуть вдосконалювати і себе, і навчитися ще багато чому. Пане Валентине, от я хотіла запитати з приводу таких з чого починати, і взагалі, якщо прийшла людина, просто маючи при собі пензлик, там фарбу, наприклад, або пастель, то ось як зробити одразу роботу, аби вона вийшла? Чи так може бути? Бо я
Я знаю, що у вас виходило, і люди показували свої справді талановиті роботи, не малюючи до того. Ну, по-перше, якщо ви починаєте робити роботу на папері, на площині, да, то це можна зрівняти як з постройкою дому, який починається з фундаменту. І саме перший фундамент для того, щоб построїти саме зображення на площині, це треба закомпонувати, щоб воно добре, гарно було організовано в площині, саме як розташувати плями фігури, на чому звертати увагу, контраст який, чи ритм якийсь знайти, да? Саме як закомпонувати. Для цього треба зробити пошук спочатку, таке нібито трошки як віконце з формату, і подивитися на натуру через це віконце, і подивитися, як краще вона буде смотрити. Це художники переважно, коли вони там розраховують, який же це за допомогою лівця вже вимірюють пропорції. Так, дивляться, от голова може бути тут, наприклад, так і на папері вже відмічають, там тулуб вже трошки більший, так, ми тут ставимо його. Ну, тобто, ми спочатку робимо якісь розмітки. Спочатку, так, треба зробити, та, яке буде пляма у форматі, на папері, бумазі, і де вона буде розміщатися, яке воно буде по розміру, там ближче до правого чи до лівого. От є такий ще закон, якщо дивиться обличчя, да, там дивиться в якусь сторону, то краще всього, щоб перед поглядом було більше простору. Бо тут, коли дивиться там жива істота, навіть якщо дерево чи лісточок, там, скажімо, віточка дерева, перед ним іде як якась концентрується енергія, щось, і для цього потрібно, щоб було більше простору. І от навіть це теж треба враховувати. Це важливо, звичайно. Треба, крім того, що закомпонувати правильно, ще і розмістити в себе так ось той погляд, про які ви казали, аби перед ними ще був проміжок. І ми повинні теж розраховувати на це. Дуже багато є технік і прийомів. Але ж людина, яка не вміє малювати, вона буде користатися лише тим, що вона собі уявляє. Тобто в неї ще немає досвіду. Чи є той модератор, який може не лише сам малювати, а ще підходити і поправляти, і, можливо, так, допомагати намалювати? Ну, спочатку, коли починалось тільки це, я був тоді модератором і розповідав, що і як можна робити, які можна матеріали пробувати. Багато хто не пробував там використовувати, скажімо, пласкі якісь м'які матеріали, там соус, ангіна, вугілля, пастель. І це дуже цікаво було працювати саме початківцям. Зараз міняється. Віталій Буштрюк був також потім модератором, відомий фотограф. Потім от зараз, сьогодні буде Зубенко Андрей модератором разом з Віталієм Буштрюком. Це майстри свого діла, звичайно, великі. Можна сказати, Андрій Зубенко, він зараз викладає у вищому закладі навчального мистецтва. Тобто це фахівці, які, звичайно, можуть допомогти, все розповісти, що як треба робити. Навіть якщо ви ще не пробували, ну, обично ж роблять за допомогою того, що вже чим малювали, да, що знайоме, там, олівець простий, можна ручкою спробувати, але тільки вона не витирається. А потім там можуть дати вже якісь матеріали цікаві, новенькі, і це дуже приємно, цікаво, можна швидше робити, можна пензликами працювати, фарбами. Можна експериментувати, так. Пане Валентине, пригощайтесь чаєм, дякую. Будемо далі спілкуватися з приводу такої події серйозної для нашого міста. Будинок мистецтв взагалі зараз дуже активно себе проявляє, тому що є і концерти, є і виставки, є і такі події, заходи, які дуже згуртовують людей і допомагають митцям знайти себе. Адже без мистецтва навряд чи хтось із нас зможе розвиватися як нація. Нам це потрібно. Так. З приводу того, от зараз дуже багато різних думок, чи не час, чи це зараз на часі, чи можемо ми робити саме такі заходи, на ваш погляд, як митця, як художника, чи ми зараз можемо? Ну, от зараз з'явилась така можливість, от пропонують сьогодні почати. Це, звичайно, добре, гарне діло, я вважаю, навіть саме такий час. Це, по-перше, за все, не тільки тут є навчатися малювати, тут ще йде спілкування, обмін попитом, обмін мислями, обмін, тобто спілкування також дуже важливе.
Звичайно, коли є відчуття, що ти не один, що ми сплачені, це дуже добре піднімає як дух цих людей, які приходять, і навіть навколишніх людей. Потім, коли приходять ці люди до сім'ї, своєї сім'ї там чи на працю і де спілкуються, також вони розповідають, і це якось ободрює. Не піднімає. Безперечно, це справді так є, тому що така от художня атмосфера, атмосфера такої творчості, мистецтва, вона завжди дає відчуття того, що ви щось іще зможете. І якщо людина навіть виходить з недопрацьованою роботою, а ми знаємо, що часу не так багато, модель змінює свою позу через кожні, може, там 15 чи 20 хвилин, і ми розуміємо, що за цей час хтось може там не доробити, так, якусь її постать, якусь поставу, то вдома є можливість це зробити, так, але звичайно. Тут це навіть не головне. Основна задача таких взагалі таких зустрічей – це навчити людей бачити прекрасне, це об'єднатися, це дати можливість митцям працювати, працювати з натурою. І вже потім, я впевнена, що будуть виставки, будуть ті події, на які можна буде запросити усе місто, чи гостей міста, чи взагалі тих людей, які взагалі є поціновувачами мистецтва. З приводу тих, хто приїхав до нас з інших міст, ми знаємо, так, що багато художників також приєдналися зараз. І з Кам'янського вони, так, приїжджають. Може, розкажіть, будь ласка, про це. З яких міст і чи є можливість зараз людям долучатися? Отак, якщо вони не мають постійного проживання у нашому місті, приїхали, вони так розраховують, що тимчасово, так, але місто їх прийняло вже зараз як своїх. І вони також можуть взяти участь у таких проєктах. Ну, значить, це зараз у нас буде в такий час перше заняття. Я не знаю, чи приєднаються люди, які саме приїхали з інших міст з цими обставинами. Але раніше до нас приїжджали люди з Кам'янського, так сказати, навіть ціла група людей, художників, митців, які початківців, які дуже подобається це малювати, працювати, общатися, спілкуватися. І не знаю, от сьогодні, може, побачимо, чи буде ще хто з інших міст, які приїхали. А, ні, да, ну, так, Мірошниченко Роман, це з Донецьку приїхав митець, також приєднався, так. Да. Ну, є, так, є митці, які можуть потім приєднатися і звичайно показати свою майстерність. Так, так? Це, опять же. Знову ж таки, якщо людина не вміє або не знає, як це робити, то є така можливість зараз побувати в осередку відомих митців. І це взагалі, мені здається, що наповнює людей, наповнює чимось таким особливим, тому що саме оголена натура, саме такий жанр ню, він завжди викликає повагу. Він дає таку можливість роздивитися і намалювати саме ті ваші почуття, які у вас проявляються тоді, коли ви дивитеся на модель. Це як психологічно, я би сказав, дається розгрузка, да, коли люди спілкуються поруч обнажена, оголена натура, і воно само по собі дає можливість людям якби то теж розкриватися, більш чуттєво звертатися, якісь піднімати теми. Буває, що і важкі, буває, що і веселі. Це вже, ну, взагалі-то дуже тепла обстановка. Там ще є перерви солодкі, де можна покуштувати цікаве. Ну так, звичайно, треба обов'язково робити перерву. Таких, я от зараз покажу ту роботу, яку вдалося написати пану Валентину. От ми бачимо, що модель була от саме в такою. І як ви побачили, так, ми бачимо, що тут є різні кольори, тут є світлий, такий білий, це пастель. Дуже, це техніка пастель, дуже гарно промальовано все. А, ну, не все тут якраз промальовано, тут більше промальовано саме якісь узли, скажімо, торс, скажімо, ноги, да, а от голова не промальована. От і буває, що інколи просто більше уваги приділяємо саме якимось узлам, а обличчя буває, що не, або не встигаєш, або це, ну, нібито, щоб не дуже відлікало від саме тіла, від торсу, да,
там від яких. Ну, це таке ваше бачення, звичайно. Так. Я мала на увазі, що гарно промальовані тіні, світлотінь, саме того, що ми бачимо. Тобто так, тут якраз об'єм є, тут видно, що робота допрацьована. От я про це мала, що я мала на увазі, що багато художників можуть намалювати її як цілісною зробити, так, і ось такою, як зараз. Тобто тут може бути політ фантазії такий, як вам захочеться. І взагалі ось такі події, це я скажу вам, що це взагалі для міста це щось, тому що і справді таких заходів мало, і такі заходи можуть бути недовгими, тому що це треба все зібрати, тому що треба зібрати людей, треба зробити умови для того, щоб була модель, і взагалі для того, щоб потім використати вже цей матеріал. Все це є зараз у будинку мистецтв, і я впевнена, що приєднаються якраз поціновувачі великого мистецтва і зможуть доповнити чимось особливим вже те, що є на сьогодні. Запрошую всіх бажаючих, будь ласка, да, можете приєднуватися. А що з собою брати, Валентин? Ну, по-перше, папір бумаги і олівці. Це що саме просте. Взагалі, чим можна, чим малювати і на чому малювати. А там вже немає значення. Вам дадуть гарні, цікаві, чудові мольберти будуть. Є місця для сидіння. Можна знаходити собі місце саме, де сідати. Можна ходити, вибирати, обирати. Це також один із засобів навчатися, да, коли не просто там сидиш на одному місці і малюєш те, що бачиш, а тут можна ще й шукати саме з якого ракурсу краще, якийсь цікавий знайти ракурс для самомалювання, щоб це було дуже, ну, цікаво якось і для самого автора, і для глядача, який потім буде дивитися на ці роботи. Ну ось так, все, бачите, все швидко, все тут. І знаєте, такий дуже важливий момент, коли вже на самому кінці такого проєкту люди показують, що вони зробили. І немає жодної людини, яка би могла якось подивитися не так. Тобто всі показують те, що вийшло, і навіть те, що не вийшло. І так. Тут така рівність прослідковується між майстрами, всі в тому настрої, в творчому, в робочому, і всі можуть показати те, що вийшло. Так, в кінці розкладуємо роботи, робимо, по-перше, фотографії одну общу загальну, і кожен свою роботу може показати, побачити, хтось може підійти і сказати, що як змінити, що поправити, що сподобалось, що не сподобалось, і це також є вплив там на те, як розвиватися, на розвиток саме цього мистецтва. Пане Валентине, я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли, розповіли про той захід, який буде вже сьогодні о 17-й годині розпочинатися у будинку мистецтв. Тож, будь ласка, приєднуйтесь і долучайтеся до мистецтва. Це дуже важливо і для вас, як для вашої особистості, і взагалі для того надбання, яке буде у нашому місті, можливо, і в Україні. Отож, ми вже з вами попрощаємося, пане Валентине. До вечора, я сподіваюся, що наберуться ще люди. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин. До побачення, все добре. Yeah.